Як подорожувати 100 днів на рік і навіть працюючи на офісній роботі? Про це говоримо в програмі «Діалоги» на телеканалі М-Студіо. Вітаю! А розкаже нам про нюанси доступних мандрівок Віктор Стинич, мандрівник, мукачівець, професійний блогер. Вітаю вас у нашій студії! Привіт. Почнемо з того, яка перша мандрівка стала тою найзаповітнішою, яка перетворила вас справді на мандрівника? На мандрівника справді? Ну, наприклад, Ісландія. Це була така мандрівка, про яку я довго мріяв, довго її відкладував, тому що вона була дорога. Поки не зрозумів, як треба все переробити, щоб вона не винесла сімейний бюджет, і поїхав. Тоді можна казати, ну якщо казати така омріяна, одна, якась стартова, то хай буде Ісландія. Що запам'яталося негативного, позитивного? Тобто, яка найяскравіша подорож у вашому житті? Ну, найяскравіша, мабуть, це Китай. Ну, якщо одну обирати, да? Але насправді кожна подорож, любі мандри, вони яскраві. Тому що завжди бачиш щось нове. В цьому і суть подорожей. Ось. Негативне, мені важко сказати, насправді немає чогось такого багато негативного. Там я не сидів у в'язницях, да, і я, слава Богу, не ламав руки, ноги, там, не падав з гір і тому подібне. Ось, негативного мало. Позитивного воно завжди є, але кожна нова подорож, вона сама свіжа, сама яскрава і завжди сама. Яка географія ваших подорожей? Скільки з країн уже за вашими плечима? 52 країни. А географія, якщо брати, то з заходу це Ісландія, сама дальня точка, і на сході Китай. І між ними є там багато різних країн. А ви що плануєте найближчим часом? Звідки приїхали тепер в останнє? Ну, останнє це була така ділова поїздка в Італію. Перед тим була поїздка, три тижні тому була поїздка за полярне коло на північ Норвегії. Це Лофотенські острови. А далі є в планах, із того, що куди придбані квитки, то є в планах Мальта, є в планах Шотландія, є в планах Іран, Казахстан, Узбекистан. От це таке основне те, що вже куплено. А коли зрозуміли, що ви все, я не офісний працівник, я мандрівник? Коли роки почали летіти. Коли одного ранку проснувся і зрозумів, ну я зараз важко казати, скільки там років було, ну, наприклад, зрозумів, що мені там 35 чи 37, або, ну, якщо так казати, то, мабуть, десь на межі 36 років. Коли ти розумієш, що ніби вчора закінчив школу, пішов в інститут, тільки почав працювати, а тут вже пройшло 20 років. От десь там. Я знаю, що ви подорожуєте і з родиною. У вас двоє прекрасних діточок. Розкажіть про нюанси подорожей з сім'єю. Чи без краще, як ви вважаєте? Ну, з дружиною я подорожую постійно, тому що, оскільки це сім'я, то все треба робити разом. Ось, з дітьми подорожуємо трошки менше, тому що, але теж, звісно, подорожуємо досить часто, тому що є багато подорожей, які дітям не цікаві. Дітям більше цікаві розваги. Поїхати на море – так, це дитячий тип подорожі. Поїхати на якісь атракціони – це дитячі розваги. А просто поїхати там по горам, походити, наприклад, на природу подивитись, ну, як мінімум, моїм дітям це трошки нудно. Да? У них починається, а чи довго ще їхати, а коли ми приїдемо, а навіщо ми туди взагалі їдемо, от таке. А розваги, звісно, це для дітей. Да. Розкажіть, поділіться, верніше, секретом, як все ж таки подорожувати бюджетно? Угу. Якісь дайте рекомендації дієві. Добре. Ну, основні витрати любої подорожі вписуються в три категорії. Це транспорт, це житло і це харчування. Відповідно, якщо бажаєте зекономити, то треба думати про ці категорії. Транспорт. Перше, що варто думати – я рекомендую подорожувати групою, наприклад, 4 особи або кратно 4 особам. В такому випадку ви дуже багато чого і в транспорті, і в проживанні можете ділити на 4. Якщо ви орендуєте авто, ділите на 4. Пальне – ділите на 4. Проживати можна, наприклад, в 4-місному номері там, або 2 2-місних. Причому треба розуміти, що якщо 2-місний номер, ну, умовно, хай буде коштує 60 євро, то 4-місний буде коштувати 80. Тобто він не коштує в 2 рази дорожче. І для всіх є суттєва економія. Дуже важливо планувати подорожі наперед. Тому що якщо ви думаєте про подорож за 3-6 місяців наперед, то ви
можете знайти самі цікаві пропозиції по квиткам, як мінімум. І в принципі, і по проживанню, і квитки, і проживання. Хто перший став, того і тапки. Так? Ось, якщо і насправді я роблю таким чином, що я в першу чергу знаходжу недорогі квитки або квитки на напрямки, які мені там цікаві, подобаються, я їх купую, а після цього вже підлаштовую всі свої плани. Тобто квитки на літак – це є та точка така невідворотності, коли далі все закрутилося і поїхало. Тому що якщо ви починаєте думати про подорож, що от там я сьогодні вирішив через місяць або через тиждень поїхати куди-небудь, то так вона побудується, але дорого. Тому що квитки на конкретну дату зазвичай будуть дорожчі, ніж якщо починати саме з квитків як точки старту. Сезон не сезон. Ще один момент. В сезон завжди дорого, в сезон завжди дуже людно, так? І все, що за собою тягне сезон. Якщо подорожувати багато, то ну, з одного боку треба подорожувати не сезон, тому що не можеш завжди попадати в сезонні місяці. З другого боку, ти починаєш думати про гроші і знову ж їдеш в не сезон. А в не сезон буває дуже-дуже прикольно, тому що природа вона завжди неймовірна, людей менше, там толкучки нема, ціни в рази можуть бути кращі. Наприклад, ну, один із, та навіть зараз на Лофотенах, чотирьохмісний домик, який є на всіх, ну або на більшості відкриток про Лофотени, коштував 130 євро на чотирьох. Влітку він коштує 260, в два рази дорожче. Таке було багато разів, коли різниця в два рази це норма для сезону, не сезону. Знаю, що ви вже зараз професійно займаєтеся, так? Тобто, коли перейшли вже з приватних подорожей до професійної діяльності, і які найчастіше проблеми виникають у вас при організації групових подорожей? Ну, групові подорожі я вожу тільки як їжу з друзями, скажімо так, беру друзів з собою. Проблем, в принципі, виключно те, що треба думати про більшу кількість людей. Ось одна з останніх подорожей була на Балатон, яхтинг на Балатоні, у нас було 28 осіб. То зрозуміло, що думати про 4 і про 28 це трошки по-різному. Але в принципі, або в принципі ті самі. Принципи в основі кожної подорожі ті самі. Ось. Чи прибутково вже це? Чи ще ви не вийшли на такий рівень? Тобто, чи вигідно займатися подорожами? Я не займаюся подорожами як бізнесом в плані того, щоб возити групи. Тому що, якщо ти хочеш бути екскурсоводом і водити групи, то ти повинен цим займатися 30 днів в місяць, щоб заробити свої гроші. Мені це особисто не цікаво, тому що ну, я хочу бути з сім'єю більше, ніж за кордоном з незнайомими людьми. Я в плані подорожей веду блог, який приносить невеликі, але гроші. І в плані подорожей є автором тревел-школи, яка є прибутковою, так. Тобто ви знайшли шляхи перекрити всі ці фінансові моменти, але... Ну, насправді я є приватним підприємцем, який працює і заробляє гроші для того, щоб оплачувати сімейні витрати і подорожі в тому числі. Тобто зрозуміло. Подорожі – це тільки маленька частина сімейного життя. А яка частка витрат із бюджету у вас іде на подорожі? 30%. На сьогодні 30% моїх витрат іде на подорожі. Ви зачепили тему блоги. Так. Трошки читала і зіткнулася з тим, що найчастіше проблема у людей, чому вони не подорожують на омріяні свої такі місця чи країни, це відсутність часу і грошей. Так. Що ви на це їм відповідаєте? Час у людей завжди є, тільки вони його не бачать або не хочуть. Так? Ну, самі базові моменти. Є відпустки, є свята, є вихідні дні. Насправді, якщо порахувати весь час, який є в році в Україні, то можна подорожувати до 100 днів, навіть за 100 днів. Хоча зрозуміло, що це насправді нелегко, але у кожного українця є сотня днів на те, щоб подорожувати, не відриваючись особливо від роботи, не втрачаючи нічого в роботі. Друге заперечення – це гроші, так? По грошам, знову ж, подорожувати можна без грошей, подорожувати можна з грошима і можна з дуже великими грошима, або просто з великими грошима. Без грошей я особисто ніколи не подорожував, тому що ну, сім'я, наприклад, обмежує. Тобто, але це класичні інструменти, класичні шляхи. Автостоп, каучсерфінг, коли ти спиш у кого-небудь, палатка, да, багато таких варіантів, як подорожувати без грошей. І ну, на сьогодні, там останні роки,
Тисячі українців подорожують автостопом. Ну, я знаю людей, в тому числі з Мукачева, які об'їхали десятки країн, витративши там, наприклад, за місяць 10-20 євро на свою подорож. Там, чи за півроку навіть витративши всього сотні євро на свою подорож. Але при цьому там відвідав 10-20 країн. Ось. З грошима, те, що я казав, планування, вчасне придбання квитків, правильна група людей, самостійне харчування дуже важливо. Тому що якщо ти їш в дорогих країнах, їш в ресторані, то ти можеш заплатити там за один обід 30-40 євро. В той самий час харчуватися самому коштує 1-2-3 євро, наприклад. Все дуже недорого насправді. А яка була найдешевша подорож, а яка найдорожча? Які країни? Найдешевша. Я не знаю, чи правильно говорити про саму подорож, але, наприклад, база, авіаквитки. Так? Років 7 або 8 тому у мене була подорож, коли авіаквиток коштував по теперішньому курсу 1,5 євро. Це ми літали з сім'єю в Італію на море. З другого боку, цього року була неодноразова ситуація, коли квитки продавалися там по ціні 1 євро, 3 євро. І навіть було таке дуже короткий період, коли знайомі купували квитки з Відня в Іспанію по 1 євроцент, 0,01 євро. Тобто ну, квиток умовно безкоштовний. Такі варіанти є. А сама дорога подорож – це зазвичай подорожі з дітьми на море, коли там їдеш на багато днів, коли багато чого бачиш, і машину орендуєш, і житло береш, замовляєш, і їж добре, як то кажуть, або їж в ресторанах. І балуєш дітей, ну, як само собою. Ці подорожі найдорожчі. Вони виходять там, за тисячі євро. Тобто важливо планувати. І ще мене цікавить один момент. Треба моніторити постійно інтернет. Тобто ви вже, напевно, маєте які сайти, да? Можна звертати увагу, на які взагалі не варто зупинятися. Ви, напевно, вже не одну шишку, як то кажуть, набили. Трошки, якщо можна, якісь секретики нам відкрити. Ну, є, скажімо так, базові сайти, на яких всі перевіряють там, квитки. Хай буде квитки. Тому що це старт подорожі, як я казав. Такі сайти називаються агрегаторами. Тобто є сайт, який перевіряє і обробляє своїми алгоритмами там десятки або сотні інших сайтів, які належать авіакомпаніям, які належать різним турфірмам, посередникам і так далі. І відповідно, коли ви користуєтесь цим сайтом, ви бачите загальну картину по цінам на квитки. Наприклад, один із таких сайтів називається Skyscanner. Людина, яка хоче в певну подорож, вона має варіанти наступні. Вона періодично просто перевіряє цей або інші подібні сайти. І коли бачить те, що її цікавить, то вона відповідно купує. Ось і все. А далі все закручується. От ви говорили ще про тревел-школу. Чи готові вже наші закарпатці, українці платити гроші за те, щоб навчитися бюджетно подорожувати? Готові, хоча більше не закарпатці, а більше, скажімо так, київляни, харківчани і там центральна Україна, для яких подорожі це щось таке більш складне і далеке, ніж для закарпатців. Ось. Але суть насправді в тому, що є дуже багато речей, які можна прочитати в інтернеті. Так? Завжди є база, яку можна знайти. З другого боку, є величезний масив інформації, який приходить з досвідом. Наприклад, якщо базова річ – це як треба робити, тобто як треба шукати квитки, то є така відносно невідомі речі, як не треба робити. Або якщо сталася халепа, що робити тоді? Ось. І ці три моменти, якщо скомпонувати, то і виходить тревел-школа. А яка найбільша халепа вам траплялась? Найбільша халепа? Ну, наприклад, в Зальцбургу у мене з парковки забрали машину на штрафплощадку. При тому, що у неї був оплачений квиток на годину паркування. І ну, я визволяв цю машину. Вартість цієї евакуації складала більше 300 євро. До того моменту, поки мене не спитали, як ви будете платити зараз готівкою, чи прислати вам рахунок по пошті. Я, звісно, попросив прислати по пошті. От халепа перетворилася просто на пригоду. Ясно. Тобто, напевно, і відноситись треба по-різному, да? Як у житті, так і у тревел-подорожах. Да. Ну, справжні халепи – це коли
коли ти захворів в подорожі, коли сталася якась непередбачувана аварія, так, або там втрата документів, паспорта. Оце є справжні халепи. Все інше – це таке… На початку це стрес, але потім це перетворюється на якісь спогади і на досвід. Там, в когось вкрали гроші, да? Буває, неодноразово було. Там, хтось, не знаю, не встиг на розклад, да? Чи не встиг на літак, чи літак просто запізнився, і ти застряг в аеропорту. Це все життєвий досвід, який наробляється. Без нього не можна. Але це не, ну, не є такі справжні халепи. От справжня халепа – це коли тебе посадять у в'язницю. Оце халепа. І таке бувало? Ні, у мене ні. Але чули. У мене бували не конфлікти, а такі специфічні ситуації з поліцією. Наприклад, в Голландії ми були якось в подорожі, і друзі почали фотографувати гарні будинки в селі, ну або там містечко, в якому ми були, почали фотографувати будинки, городи, там, чи сада, як це правильно називається. І хвилин через 15 приїхала поліція і почала з'ясовувати, що хто ми такі і чому ми тут фотографуємо. В Голландії на будинках нема штор. Всі вікна відкриті. Тобто видно, що відбувається всередині. Люди, ну, по-перше, в Європі на сьогодні досить переживають за всяку терористичну угрозу, да? І тут ходять три незнайомі чоловіки і фотографують їхні будинки. По-друге, нікому не є приємно, коли фотографують те, що відбувається всередині будинку. Хоча це не була ціль. Да? Ну, от поліція приїхала і почали з'ясовувати обставини. Хвилин 15-20 добре нас так перевірили по всім. По всім, ну, параметрам, там документи, квитки, коли приїхали, коли уїдемо, де живемо і що ми тут робимо. Тобто все серйозно, насправді? Так, да, абсолютно. Угу. Чи страхуєтесь ви, коли виїжджаєте за кордон? Обов'язково. Якщо, я кажу так, якщо у людини нема грошей на страховку, на медичну страховку, то їй не треба їхати в подорож, в принципі. Тому що це самий базовий і дешевий момент будь-якої подорожі. Людина має захистити своє здоров'я. Інакше, що би не сталося з її здоров'ям в подорожі, це буде коштувати там, ну, мінімум сотні євро, а зазвичай тисячі. Або навіть там десятку тисяч, якщо щось станеться. Що зазвичай берете в подорож? Що у вашому чемодані? Ну, у мене є такий список, я завжди кажу, документи, гроші, зарядки – це моя частина. Дружині завжди кажу футболки, носки, труси. І це насправді є база, так? Тому що там, ну, трошки, звісно, брутально, але штани і там якась курточка, вона завжди є на собі. Ось. Далі, в принципі, вже залежно від того, наскільки часу ти їдеш, куди ти їдеш. Якщо ми їдемо з друзями в якусь подорож, то зазвичай сало і стаканчики. Оцим колоритним продуктом, напевно, ви пригощаєте завжди за кордоном, ну, куди їдете? Якщо ми, наприклад, живемо в якомусь там готелі, хостелі, апартаментах, де ми зустрічаємося з іноземцями, то, звісно, спілкуючись, пригощаємо, пробуємо і так далі. Але дуже часто буває так, що ти поселяєшся окремо і, насправді, ти не обов'язково контактуєш з кимось стороннім. З місцевими жителями? З місцевими ще менше. Набагато легше в готелях, насправді, ну, в готелях або в всякого роду хостелах сконтактувати з такими самими туристами, як ти. Які, ну, наприклад, якщо є спільна кухня, всі на неї виходять і, відповідно, спілкуєшся. А місцеві, якщо вони працівники готелю, то вони роблять свою роботу, і ти їх дуже часто навіть не бачиш. Взагалі там в Західній Європі або на Північній Європі є дуже багато поселень, де ти можеш поселитися, отримавши, наприклад, код від дверей, прожити свою ніч-дві, нікого не побачити з персоналу, у тебе автоматично знімуть гроші з карти і виїхати звідти. А яка кухня найбільше вас вразила? Китайська, це однозначно. Тобто, взагалі я кажу, що дві найкращі кухні в світі – це китайська і французька. Але якщо французи, вони вміють особливо готувати або використовувати продукти, які у них є, то китайці мають особливу здатність комбінувати смаки. Там солодкий і гіркий, або кислий і солодкий, і різні варіації. Вони роблять дуже-дуже гарні страви із цього. А як шлунок сприймав вас? Прекрасно. Такі страви? Проблем не було? Абсолютно. Ну, коли продукти свіжі, коли там нема… Що може бути, наприклад, специфічне або таке не перетравлюване у свіжій рибі?
мабуть, нічого такого. З другого боку, є такі продукти, наприклад, там в Ісландії є гаукарль. Це м'ясо акули, яка не має мочевивідних шляхів. Тобто всі її відходи життєдіяльності виходять через м'ясо. Вона має дуже специфічний запах. Або сюрстрьомінг в Скандинавії. Це тухла сельодка, тухлий оселедець. Є такі смаки, вони дуже особливі. Да? Ми їх, ну, теж, звісно, пробуємо. І ну, від них, насправді, теж не було ніколи особливих проблем. Це не... Що зазвичай привозите із подорожей на згадку? Раніше я привозив всякі магнітики. Був період, коли тарілки, а потім я зрозумів, що це не мені не треба, нікому іншому, це тільки насправді все накопичується і збирає на собі пилюку. Я почав привозити їжу. Щось таке, що можна з'їсти, випити, цікаве, чого у нас нема, і можна там або з сім'єю, або з друзями це покуштувати. Що ж, користуючись нагодою, що би ви хотіли сказати закарпатцям? Зверніться до них. Питання, куди дивитися? На мене або туди. Добре, ну, насправді, що я можу сказати? Просто подорожуйте. Хто... Подорожувати варто, тому що життя дуже коротке. І подорож – це один з найкращих шляхів наповнити життя враженнями. Да? А не просто бігати з понеділка по п'ятницю на роботу і повторювати кожен раз цей ритм. Причому подорожувати це не складно, почати треба з маленького, з сусіднього міста, з сусідньої області, з сусідньої країни, і це не коштує великих грошей. Що ж, дякуємо за поради. Це був Віктор Стинич, мукачевець, мандрівник. А вам дякуємо, телеглядачі, що дивилися програму «Діалоги». Подорожуємо цікаво, доступно, різноманітно і дешево.